Полудень за Києвом. Час поговорити про події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. З гранатометів та кулеметів вночі бойовики обстрілювали околиці Авдіївки. Один український військовий поранений. Його доставили у найближчий госпіталь. Зараз життя бійця у безпеці. За минулу добу російські наманці 25 разів обстрілювали позиції Збройних сил. Вже опівночі гатили по Зайцевому, Кам'янці і Пісках. Із зенітної установки противник обстріляв околиці Кримського. На Приморському напрямку російські найманці декілька разів били по наших опорних пунктах з гранатометів у районі Водяного, а з озброєння БМП біля Гнутового. А стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети застосовували на підступах до Мар'янки і Широкіного. Коли обстріли противника несли пряму загрозу життю наших захисників, сили АТО у відповідь відкривали вогонь на ураження. В районі Авдіївки до бойовиків доєдналися російські наманці з батальйону «Сомалі». Про це стало відомо українським розвідникам. Крім того, по Авдіївській промзоні дедалі частіше противник застосовує важке озброєння. Геннадій Вівденко розповість більше. Іти у повний зріст тут уже не можна. Під Авдіївкою вже активно працюють ворожі снайпери. Вкрай небезпечна зброя з оптичними прицілами. Ворог постійно тут прострілює позиції українських військ з крупнокаліберного кулемету 12 і 7-мм калібру. Це був вихід великого калібру з боку сепаратистів. Я б навіть сказав, не сепаратистів. Там російсько-окупаційні війська і колаборанти. Сусідню позицію обстрілює важка артилерія. Українські бійці бригади чорних запорожців змушені ховатися у бліндажах та окопах. Вистрілюють сепари з тої сторони. Ну, як сказати правильно, лякають нас, провокують нас, щоб ми їм дали здачу, щоб нас обвинити потім в тому, що ми розпочали з ними бої. Ми спостерігаємо, тільки спостерігаємося, ми їм здачі не даємо. Українська зброя поки що мовчить. З того боку подекуди прилітають ворожі снаряди. Стараємося по верху ніде не ходити, тому що другий раз прилітають хороші кабанчики до нас в гості. За даними розвідки, до бойовиків зайшов сумнозвісний батальйон «Сомалі». Зараз вони пристрілюються по наших позиціях. Більш агресивно почав поводитись, більше провокативних дій з'явилось. Постійно провокують. Крупнокаліберні кулемети почали працювати доволі прицільно. ГС пристрілюють. Ну, я так думаю, що все-таки готуються, будуть лізти. Ми вже з ними стикалися, з цим підрозділом. Зазвичай вони в наглу лізуть, намагаються прощупати оборону. Окупанти вже взялися за важку зброю. Крупнокаліберна, 150-ми працюють. Танк вчора зранку працював. По цим позиціям. З вогнем із мінометів 82-го калібру ворог спалив окопну капличку. Залишилися тільки дві іконки. Не попалось, бачите, все-таки вони освячені були. І, мабуть, саме жодна людина у нас в той момент не постраждала. Можливо, вони і уберегли наших хлопців. Оці дві іконочки залишилися від після пожежі. Єдине, що тут збереглося, то я бачив, то це був прапор України. Ось він майорить у нас. Так він залишився. Хлопці його врятували. Бійці чують, як з того боку підганяють бронетехніку. Українська броня дозволена мінськими домовленостями на передовій, але її не застосовують. Нам запрещають, ми ж її не троємо. І без неї теж хорошо. Це їсть дуже вже тяжко, дуже сильно придавлює. Тоді вже, можливо, да, вже думаю, що треба вона. А так, поки ми нічого такого серйозного немає, то поки так справляємося без неї. Інна Томіна, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Сполучені Штати під час обговорення теми війни на Донбасі на Генасамблеї ООН підтримуватимуть український варіант розміщення миротворців. Тобто на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування, як це пропонувала Росія. Про це під час брифінгу у Вашингтоні заявила речниця Державного департаменту США Гезер Нойерт. Вона зазначила, що таку саму позицію поділяють європейські країни, зокрема Німеччина. Хочу чітко наголосити, що будь-які миротворчі сили повинні мати широкий мандат – забезпечувати мир і безпеку на всій окупованій території України, до самого кордону і включно з кордоном із Росією, для того, щоб уникнути поглиблення чи закріплення поділу України.
Павло Клімкін застеріг українців від поїздок до Білорусі. В інтерв'ю «Укрінформу» голова МЗС зазначив, що після того, як у Гомелі затримали, переправили в російське СІЗО Павла Гриба, їхати в Білорусь може бути небезпечно. Адже російські спецслужби вигадують справи проти українських громадян і всіляко їх переслідують уже не тільки на території Росії. У Білорусі і Калінінградській області стартують білорусько-російські військові навчання «Захід-2017». У Мінську запевняють, що у тренувань оборонний характер і російські військові залишать країну до кінця місяця. За даними Міноборони Білорусі, у маневрах візьмуть участь понад 10 тисяч військових, з них близько 3 тисяч росіяни. А от у секретаря РНБО України Олександра Турчинова інші дані. Буцімто реальна чисельність учасників цих навчань – близько 240 тисяч. А міністр оборони Степан Полторак вважає, що «Захід-2017» може бути використаний для агресії як проти України, так і проти будь-якої країни Європи, що має спільний з Росією кордон. У відповідь на агресивні дії Росії в регіоні НАТО зміцнює східні кордони країн-членів Альянсу. До польського Гданська прибула чергова партія американської військової техніки. Серед понад тисячі одиниць озброєння – танки «Абрамс», гусеничні платформи і самохідні гаубиці. Також від початку року Сполучені Штати направили до Польщі і країн Балтії 4 тисячі військових. Після розвантаження техніку переправлять на військові тренування у Польщі та країнах Балтії. Триватимуть вони 9 місяців. По закінченні техніку повернуть до місць дислокування у Німеччині, Румунії та Болгарії. Банду, до якої входило 8 іноземних громадян, затримали на Херсонщині. Під час обшуку в їхньому будинку у селі Чорнобаївка знайшли вибухівку, автомат Калашникова, снайперську гвинтівку, гранати, пістолети з глушниками, майже 500 набоїв, а також військову форму. Крім того, чоловіки вилучили 36 тисяч доларів. Як повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв, зловмисники спеціалізувалися на вимаганні і розбійних нападах. Двоє чоловіків постраждали від вибуху гранати в Одесі. Інцидент стався вночі на Люсдорфській дорозі. Як повідомило місцевому управлінні поліції, між групою чоловіків виник конфлікт, і один з учасників жбурнув гранату в інших. На місце оперативно прибули вибухотехніки і медики. Постраждалих доправили до лікарні. У них незначні травми. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Ну, а власника гранати розшукують. На Волині обрушилася одна з неробочих шахт. Під уламками загинув чоловік. У службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що рухнула залізобетонна 4-поверхова будівля. Усю ніч надзвичайника за допомогою спецтехніки розбирали завали. Наразі причини трагедії з'ясовує спецкомісія. Повернули з того світу. У Дніпрі медики врятували життя двом бійцям, в яких обгоріла майже половина тіла. Близько місяця тому їх доправили сюди з-під Авдіївки, у вкрай тяжкому стані. І з днями хлопців привели з реанімації до палат. Наші кореспонденти провідали захисників. Бійці 72-ї бригади Сергій Ященко і Богдана Геєв розповідають, яким дивом вдалося вирватися з пекла. Позиції військових поблизу Авдіївки ворог обстрілював майже впритул. Почув вихід, із РПГ. Ну так, приходу не чутно було. Чую, стало все трещать. Дивлюся, верхушки дерева рять. Став уходить оттуда. Уходить, це горіло вогні. Ну, ми як уходили, по нам стріляли, мінами кидали, міномет працював. 82-й. У Сергія опік на спині від розпеченої зброї. Обгоріли ноги і тяжка травма руки. Якби не вчасна допомога, кінцівку довелося б ампутувати. У його бойового побратима Богдана також тяжкі опіки. Ну, от пояса повністю все це лице вже як пройшло, то в чорне візьму. Це повністю чорне. Ноги нормальні, а поки це все вирішилося. Для порятунку хлопців з Дніпра терміново прислали медичний борт. І вже тут, в опіковому відділенні міської лікарні номер 2, бійцям зробили понад 10 операцій. Медики дають обнадійливі прогнози. Ми приміняємо таку технологію, як протезування кожи біологічним субстратом або біологічною кожою длительного типу дії. На сьогодні у ребят на ранах вже не присутствує якась повреждена ткань. Рани закриті або біологічними пов'язками, або
йде активне заживлення. Лікування цих бійців повністю оплатили меценати. Про суму не кажуть, лишень сподіваються на подальшу допомогу. Ліки, медикаменти, перев'язка, штучна шкіра. Дуже необхідно і важливо, щоб постійно був запас. Це не ті поранення, не ті травми, коли поступили і можна ходити, шукати ліки десь по аптеках. Це має бути термінова своєвчасна допомога. Долучилися до порятунку військових і школярі з Запоріжжя. Від них до опікового відділення привезли антибіотиків на більш як 16 тисяч гривень. Ці гроші діти зекономили на квітах для вчителів до першого дзвоника. Поліна Спасенко, Олена Менталюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. Прикраси, сумки і статуетка з бісеру від атовця. За роботами колишнього бійця столичні модниці шикуються у черги. А сам він каже, це не лише творчість і бізнес, а й реабілітація після тяжкої травми. Як вигадливі орнаменти допомагають стати на ноги українському захисникові, дізнавалася Поліна Спасенко. Нічого не малюється зовсім, це йде з голови. Бісер, шпилька, сконцентрованість розвідника і старі радянські скульптури отримують друге життя. Техніка індіанців Уйчоль. Це індіанці з Мексики. Вони друге їхнє ім'я в перекладі – це люди мистецтва. Андрій Живущий – колишній розвідник. Бісер уперше взяв до рук ще в дитинстві. Робити мозаїки і вишивати вчився самотужки. Паралельно цікавився індіанською культурою. Два захоплення поєднались в одне. Це є черепашка. Черепаха – це жіночий символ. Це є такі як хвилі. Бачите? Це хвилі життя. Більше, ніж хобі, це стало після поранення в зоні АТО. Той день Андрій згадує неохоче. Каже лиш, йшов з побратимами на бойове завдання. Зі 7 хлопців залишилося 5. Не міг ходити, контузія, шпиталь, далі ще один і ще. На лікарняному ліжку Андрій знову взявся до творчості. Оздоблював сумки, робив браслети і намиста. Першими замовниками стали волонтери, а далі закрутилось. Із прикрасами від Андрія тепер не розлучається і Тетяна. Демонструє індіанські браслети і сумку. Влазить багато, вся шкіряна, да, і мені ще сподобалось, розумієте, в чому? Ексклюзивні речі він виробляє. Тобто я знаю, що в мене сумочка така, вона... одна. Тепер Тетяна допомагає Андрієві з рекламою в соцмережах. На сторінці майстерні Живущого, мініатюрні клачі, яскраві намиста і фантастичні тварини. А вдома серед робіт порядкує киця Лакі. Ця мала, вона мене, скажімо так, можна сказати, з того світу витягла. Бо з моєю контузією, то не дуже добре. А коли мій побратим подарував мені кошеня, то якось почав до тями приходити. Стати на ноги в прямому і переносному сенсі допомагає і творчість, каже Андрій. Гроші від продажу робіт збирає на лікування, адже воно ще триває. Решту віддає на потреби бійців у військовому шпиталі. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Епідемія грипу може накрити Україну вже на початку листопада. Медики попереджають, окрім традиційних штамів, Європу знову атакуватиме грип H1N1. За даними МОЗ, 2015 року цей вірус забрав життя понад 1000 українців. Чого чекати цього разу, розкаже Ольга Клюєва. Найбільш вивчена і водночас найбільш незрозуміла хвороба. Так називають лікарі грип і наполегливо радять не ставитись до нього легковажно. Якщо температура вже об'явлена, що рост грипу, а температура вище 38,5, треба одразу обращатися к врачу. Іноді бувають просто обідні випадки, коли явно можна було допомогти людину, але людина не звернувся, а звернувся, коли вже кровохаркання почалося, тоді визвали скору. Там вже, к сожалению, по ряду причин ми практично нічого зробити не можемо. У прийдешньому підсезоні атаки пандемічного грипу H1N1 не уникнути. Хоч цей вірус видозмінений і не переважатиме інші, медики радять одразу викликати лікаря, якщо температура різко піднімається вище 39 градусів, а під час кашлю відчувається біль. Если вы чувствуете неприятное ощущение за грудиной любой степени выраженности, здесь уже грипп клинически исключить никак нельзя. Для гриппа H1N1 в дополнении к клинической картине, да, что еще может быть? Диарейный синдром такой небольшой. Вот это может быть. Рвота иногда бывает. Крім звичних порад уникати скупчення людей і зміцнювати імунітет, лікарі радять частіше відкривати вікна та зволожувати повітря. І нагадують, у випадку з грипом H1N1 відмова від госпіталізації може стати фатальною. Симптоматика грипу
проходит стремительно, и на каждом этапе осложнения могут возникать, которые можно локализовать только в стационарных условиях. Тяжесть протекания этого заболевания, которое заключается в быстром нарастании дыхательной недостаточности. Чем опасен грипп и вирусные заболевания, вообще вирус? То, что он очень мутирует. Вы видите, мы сталкиваемся каждый год с новыми проявлениями. ВООЗ уже закінчує розробляти нову вакцину від грипу, яка циркулюватиме в найближчому епідсезоні. Обіцяють, що в Україні вона з'явиться вже на початку жовтня. Ольга Клюєва, Микита Ісайка, новини, телеканал Інтер. У Сумах мешканці 48 квартир лишилися без газу через свого надто кмітливого сусіда. Чоловік намагався самотужки замінити газову колонку, та щось наплутав, і з газопроводу потекла вода. Помідори пропадають, самі знаєте, що це те, то сливи пропадають. Ну, коротше говоря, зараз время закатки, заготовки на зиму, а ми сидимо, ждемо, коли висохнуть труби. Мешканці цього будинку живуть без газу вже більше тижня. І все через сусіда-умільця, який вирішив самотужки замінити газову колонку. Така самостійність призвела до аварійної ситуації. Було переплутано підключення в самому проточному водонагрівачі патрубки приєднання до газу, до мережі газопостачання і до мережі водопостачання. Внаслідок чого вода з мережі водопостачання потрапила в газопровід. Несправність помітили і в інших квартирах, коли замість газу з плити потекла вода. Газовики кажуть, усе могло б закінчитися трагедією. Газ мав би витікати в приміщення і не згорати на газовому приладі, а попадати в приміщення. І внаслідок цього приміщення було б загазоване. При попаданні джерела вогню мав би статися вибух. Чоловік, що лишив будинок без газу, провину визнає. Зазіпсовані лічильники, які для перевірки та ремонту відправили на завод-виробник, чоловікові світить штраф. Штраф обраховується в десятках тисяч гривень. Остаточна сума буде після того, як лічильники повернуться з перевірки. Кожен лічильник заповнений водою, а це ставить під загрозу роботу цього лічильника. Доки лічильники не полагодять, а труби не висохнуть, мешканці будинку і далі сидітимуть без газу. Коли ж у квартирах знову з'явиться блакитне паливо, працівники газової служби поки що сказати не можуть. Ольга Бойко, Євген Шабанов, новини, телеканал Інтер, Суми. На Тайвань суне потужний тайфун Талім. Нині він вирує на півдні Японії, за 400 кілометрів від тайванської столиці Тайбея. Про жертв наразі не повідомляються, але швидкість вітру вже сягає 140 кілометрів на годину. За словами синоптиків, тайфун дедалі більше набиратиме силу. На Тайвані тимчасово припинили судноплавство, скасовано авіарейси. У Китаї, який також зачепить стихія, Талім уже назвали супертайфуном. Тим часом кількість жертв Ірми зросла вже до 69 людей. Минулого тижня буревій налетів на Кариби і континентальну частину США. На боротьбу з наслідками кинули понад 17 тисяч американських військових. До пошуково-рятувальних операцій залучили 38 літаків, 740 вантажівок і понад 80 генераторів. В разі необхідності кількість техніки можуть збільшити. В райони лиха доправляють воду і медикаменти. Триває евакуація американських громадян, які жили на островах Карибського басейну. Ірма позбавила мене всього. Мого дому, роботи, обох моїх автомобілів. Усе знищено. Ми з дружиною прямуємо до її брата, який живе в Бостоні. Треба ставати на ноги, знаходити для себе нове місце. Не знаю, чи зможу я колись повернутися на острів Святого Джона. У мене серце крається, бачите, в якому він стані. А це було таке чудове місце. А в інтернеті стало популярним відео з чорницею, яка вправно орудує пилкою, щоб прибрати повалене буревієм дерево з дороги. Ролик оприлюднила поліція округа Майамі-Дейд у Флориді. Там Ірма залишила сильні руйнування. У поліції подякували місцевим жителям, які долучилися до прибирання. За день лише у Твіттері ролик переглянули понад 1 100 000 разів. Столицею літніх Олімпійських ігор 2024 року став Париж. Про це повідомив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення вже привітав французький президент Еммануель Макрон, запевнивши, що Франція повністю готова прийняти спортсменів. Крім того, стало відомо, що літню Олімпіаду 2028 року проведуть в Лос-Анджелесі.
Останні роки, констатують УМОК, охочих прийняти Олімпіаду дедалі менше через великі витрати на організацію змагань. Музика майбутнього. Віталій вперше оркестром диригував робот. Арію у такому супроводі не побоявся виконати відомий тенор Андреа Бочелі. Як звучить оркестр під керівництвом машини? Дивіться далі. Голос італійського тенора Андреа Бочеллі здіймається до вершин Тосканського театру. Але цього разу глядачі із неабиякою цікавістю стежать не за легендарним співаком, а за диригентом поряд із ним. Робот, створений швейцарськими інженерами, дебютував у театрі Джузеппе Верді у Пізі на відкритті першого міжнародного фестивалю робототехніки. Гуманоїда на ім'я Юмі навчили всіх професійних рухів справжнього диригента. Руки робота Юми настільки гнучки в рухах, що це просто немислимо. Це фантастика, яка стає реальністю. Витвір техніки зроблений на найвищому рівні, особливо вражає розмах і швидкість рухів, що дуже важливо для диригування. Саме Андреа Коломбіні спеціально тренував робота. Для того, щоб навчити машину диригувати шестихвилинний твір, знадобилося цілих 17 годин. Юмі, ім'я якого походить від слів «ти і я», повторював рухи Коломбіні, записані комп'ютером. Однак пристрій не здатний імпровізувати, і якби сталося несподіване, приміром, музиканти змінили темп, виступ міг би провалитися. Цікаво, що робот запрограмований під двох конкретних співаків, які наразі співпрацюють з ним. На жаль, для імпровізації в машини недостатньо можливостей. Тому музикантові треба пильно стежити за чіткими вказівками робота-диригента. Я думаю, що це трохи складніше для Андреа, але все вдалося. Втім, я не думаю, що робот здатен замінити віртуоза. Але навіть і такі досягнення інженерів просто приголомшують. Під керівництвом Юмі оркестр успішно виконав три твори. Зокрема, і знамениту арію «Серце красуні схильне до зради» з опери Верді «Ріголетто». Цей концерт став першим у світі, який провів диригент-гуманоїд. Але професійні музиканти скептичні. Чутливість та емоції справжнього диригента замінити неможливо, тому що у робота немає душі. Наталя Шумакова, Катерина Сривкова, новини телеканал «Інтер». У Киргизстані взялися знімати історичний мюзикл вперше у Центральній Азії. Усіх деталей продюсери не розкривають, кажуть лише, що за основу візьмуть маловідомі місцеві легенди 18-го сторіччя. Актори виконуватимуть як уже улюблені киргизами пісні, так і кілька нових композицій, написаних спеціально для фільму. Для виконавців вже придбали зо 200 традиційних предметів одягу – від взуття до головних уборів. Назвали мюзикл «Піснею дерева». У тайландському зоопарку виходжують двох дитинчат орангутанга. Їх забрали у контрабандистів. Тепер мавпенята облаштовуються у новій домівці. Найбільше вони полюбляють купатися. Доглядачі пильно за ними стежать і починають привчати до самостійності, аби потім випустити в дику природу. Вони ще зовсім малі, тож залишатимуться у яслях під пильним наглядом наших співробітників. Ми стежитимемо, щоб умови їхнього перебування були схожі на природні. Також забезпечимо їм необхідну харчову дієту. Коли дитинчата підростуть, переведемо їх у вольєр. І на цьому поки що все. О 17:40 дивіться оновлений випуск. Вдалого четверга.